Вітаємо, це звіти наживо. Спільний медіапроект Суспільного і Руху «Чесно». Нині студія UA «Поділля» стає майданчиком для діалогу громади із Хмельницьким міським головою Олександром Самчишиним. Добрий вечір. Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів. Як завжди, сподіваюся на приємну розмову. Принагідно дякую Суспільному і Руху «Чесно» за можливість вчергове звітувати наживо. Сподіваюсь, що, як завжди, це буде цікаво для наших телеглядачів. І ми так на це розраховуємо. А поруч із нами громадські експерти. Власне, ми згадали про Рух «Чесно». Це координатор Руху «Чесно» і координатор громадської організації «Центру UA» у Хмельницькій області Олег Черненко. І блогерка і незалежна журналістка Світлана Русіна. Добрий вечір. Добрий вечір. А почнемо з інформаційної довідки про Олександра Самчишина. Олександр Самчишин – хмельницький міський голова. Народився у 1980 році у селі Йосипівка Старосинявського району. Золотою медаллю закінчив школу зі знакою історичний факультет Кам'янець-Подільського національного університету. Кандидат наук. Працював учителем, викладачем, доцентом, деканом відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». У 2010 році був обраний депутатом Хмельницької міської ради. У 2014-15 роках працював першим заступником голови Хмельницької облдержадміністрації, виконував обов'язки голови ОДА. У листопаді 2015 року обраний Хмельницьким міським головою від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За 2018 рік декларує 522 тисячі доходу. Це майже у п'ятеро більше, ніж у перший рік на посаді міського голови. Будинок у 169 квадратних метрів залишився той самий, лише із дачного став житловим. У цьому місяці Олександр Самчишин задекларував Нісан Кашкай вартістю понад півмільйона гривень. Одружений. З дружиною виховують трьох синів. Перед тим, як перейти до спілкування, нагадаю, ми транслюємось паралельно у мережах YouTube та Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої запитання. Приєднатися до нашої розмови телефоном ми запропонуємо через 20 хвилин. Пане Олександре, оскільки вже втретє берете участь в нашому проєкті, ви знайомі із нашими умовами, лише нагадаю, що для відповіді на запитання у вас буде по 2 хвилини. Звуковий сигнал буде попереджати, що ці хвилини спливли. Прошу на нього зважати. Правила знаємо, єдине треба навчитись їх дотримувати. Так, це важливо. Від вас, шановні експерти, чекаємо лаконічних питань, по суті, так само і зауважень, і уточнень, так само лаконічних. Тільки прошу не робити цього, жодних зауважень впродовж 5 хвилин, тому що вони виключно для звіту Олександра Самчишина про роботу у 2019 році. Звуковий сигнал повідомить про завершення 5 хвилин. Прошу не ігнорувати. Прошу, починайте. Дякую. Власне, 2 дні тому виповнилося 4 роки, як я працюю Хмельницьким міським головою. Щороку в ці дні я обов'язково звітую перед громадою. Фактично, це звіт за 4-й рік діяльності, завжди доводиться згадувати і попередні 3 роки. Насамперед, зазначу, що в 4-й рік діяльності ми не збавляли тих темпів, які розпочали ще починаючи з 2016 року. Хмельницький щодня новий, Хмельницький щодня розвиток, Хмельницький щодня комфортний. Ті наші гасла, які ми визначили для себе з 2016 року, ми всіляко намагалися в 2019 році тому відповідати. Хочу принагідно подякувати своїй команді, яка, скажімо так, всупереч дуже частій моїй критиці, наганяям і так далі, показує все кращу і кращу динаміку з року в рік. Хочу подякувати депутатському корпусу, з якими ми вчергово відпрацювали в унісон, конструктивно, якісно, продуктивно. І кожна сесія Хмельницької міської ради – це конструктив в інтересах Хмельницької міської громади. Хочу подякувати нашим шановним журналістам, блогерам, дописувачам, які допомагають нашу роботу робити кращою. Тому що ми реально намагаємось реагувати на ті зауваження, на конструктивну критику, яка є. Ну і, звичайно, дякую кожному хмельничанину, тому що кожного хмельничанина я вважаю частиною своєї команди, командою, яка будує успішний, комфортний, сучасний Хмельницький. В кожній галузі ми маємо здобутки. В 2019 році в нас не було пріоритетних галузей і галузей за залишковим принципом. Абсолютно усі галузі в рівній мірі, зважаючи на наявний фінансовий ресурс,
Ми виділяли і фінансовий ресурс, робили організаційні зміни, ну і намагались показувати, що в кожній галузі в Хмельницькому відбуваються зміни. Ми і далі будували нові об'єкти в чергове з року в рік. Ми обов'язково здаємо якийсь як мінімум один об'єкт соціальної інфраструктури. І цього року це був дитячий садочок в мікрорайоні Розерна. Заразом ми продовжуємо будувати, добудовувати або реконструювати вже 12 навчальних закладів. Це безпрецедентна кількість для попередніх років, ну і доволі таки якісна цифра в межах всієї України. Ми продовжуємо ремонтувати наявну інфраструктуру і житловий фонд, і наші тепломережі, мережі водопостачання, мережі водовідведення. Для цифри скажу, що за 4 роки ми в модернізацію наших великих комунальних підприємств, трьох, які забезпечують тепло, воду і водовідведення, і гарячу воду, вже вклали близько 270 мільйонів гривень. Це дуже часто невидимі роботи, але це невидимі роботи, які забезпечують тепло в оселях, гарячу воду, холодну воду вчасно і без особливих проблем, при цьому зберігаючи у Хмельницькому один з найнижчих тарифів в Україні. Ми і далі ремонтували житловий фонд, капітальний поточний ремонт доріг, капітальний поточний ремонт прибудинкових територій. Вчергове збудували 5 нових спортивних майданчиків і вже маємо таких 23, 53 дитячих плюс спортивних майданчики для індивідуальних видів спорту в дворах. І таких вже маємо майже 200, які ми, власне, збудували. Ми купували новий транспорт, це 10 нових тролейбусів, 5, які вже на лініях, 5 з 10 грудня вийдуть на новий транспортний маршрут номер 4, сполучивши Катіон і Раково по вулиці Красовського, де, власне, є великі проблеми з транспортним забезпеченням. Ми провели величезну кількість заходів в частині культурного життя. 209, якщо бути точним, 209 заходів відбулося в місті Хмельницькому у 2019 році. І за нашими підрахунками, понад 150 тисяч відвідувачів взяли участь в цих заходах безпосередньо. Це заходи, починаючи від маленької дитини, наприклад, дитячі дискотеки для молоді, закінчуючи людьми похилого віку, які так само приходять на вечірки для тих, кому за, або є учасниками університету третього віку, а це 1300 слухачів, які так соціалізуються, отримуючи якісь нові знання. Ми підтримували і далі наші спортивні команди, фактично майже 11 мільйонів гривень витрачено на підтримку професійних команд, на, скажімо так, індивідуальні види спорту, на масовий спорт, який виконує більшу соціальну функцію. Величезний, скажімо, фінансовий внесок і організаційні зміни у нас відбулися в освіті. Купуємо нове обладнання, ремонтуємо школи, санвузли, вікна і так далі. Ну і, звичайно, медицина. Ми і далі купуємо нове обладнання, з року в рік ремонтуємо приміщення, підтримуємо наші ініціативи, ліки на тумбочку. Цього року вперше запрацювало нам окремі програми для хворих на онкозахворювання, для діток на цукровий діабет. Фактично, змін за цей рік є чимало, детально. Кожен бажаючий може ознайомитись на моїх сторіночках в Інстаграмі, в Фейсбуці, подивитися всі цифри, подивитися деталі, тому що в межах 5 хвилин розповісти про це неможливо. Так, от якраз ви не встигли згадати у своїй промові про бюджет. Якраз вчора в міськраді представили проєкт бюджету Хмельницького на прийдешній рік. Серед його особливостей, як вказано на сайті, зменшення вдвічі обсягу дотації з державного бюджету у сфері освіти та охорони здоров'я, субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів зменшуються так само удвічі. Артур Кокаревич, виконавчий директор Хмельницького енергетичного кластеру, написав сьогодні пост, тегнув нас із вами, щоб отримати відповідь на своє запитання. Він порахував, попри те, що власні доходи міста зростають. Я його читав. Так, то повторю глядачам. Читав термін, так. Встиг прочитати. Ага, і він підкреслив, що доходи власні зростають, а із держбюджету місто отримує вдвічі менше, ніж у цьому році отримає. Зацитую для глядачів, оскільки ви читали, виходить, що заробляємо більше, а ресурсу для змін стає менше. Після цього всього у мене виникає питання, а що буде із розвитком міста далі? Це і є зміни з центру, про які так багато говорять? Чи що це? Чи зверталася міська рада до Кабміну, інших органів влади з цього приводу? І який подальший план дій? Ну, я не раз в цій студії, власне, говорив про те, що завданням влади є не тільки ефективно і раціонально використовувати кошти платників податків, тому що весь бюджет
Це не гроші Дезмарсу, це все те, що заплатили платники податків. Бізнес, податок з заробітних плат, земельний податок з нерухомості і так далі, і так далі. І ми кожен рік, розуміючи, що наше завдання ефективно наповнювати бюджет, постійно, знову ж таки, дуже багато працювали, аби залучати резерви. Ми, наприклад, працюємо з оперативним управлінням фінансів, заробляючи на грошах гроші. За 4 роки це понад 60 мільйонів гривень. Ми в рази збільшили надходження від пайової, за 4 роки це 80 мільйонів гривень. Два роки поспіль ми по 3,5 мільйони гривень заробляємо від інвентаризації землі, до нас не заробляли ні копійки. Ми стимулюємо створення робочих місць. У 2015 році в Хмельницькому офіційно працюючих було 78 тисяч осіб. Станом на 1 жовтня 2019 року в Хмельницькому офіційно працюючих вже понад 93 тисячі, майже 93,5 тисячі. Фактично, це те все, що ми заробляємо. Ми створюємо клімат, бізнес довіряє, бізнес платить податки, зростає рівень заробітної плати і ми отримуємо більше надходження. Бачачи, що Хмельницький заробляє більше, нас і вилучати почали більше. У 2015 році реверсної дотації з хмельницького бюджету забрали 10 мільйонів гривень. У 2020 році заберуть 71. В 7 разів більше заберуть того, що ми заробляємо. Зменшення субвенцій, дотацій, про які ви говорили, це теж правда. Бюджет розвитку міста Хмельницького, я ще кілька цифр, щоб люди просто розуміли, з чим ми працюємо. Бюджет розвитку міста Хмельницького на 2020 рік планується в розмірі 235 мільйонів гривень. Бюджет розвитку 2015 року був 336 мільйонів гривень, мінус 101 в порівнянні з 2005 роком. Ми через асоціацію міст на різноманітних нарадах апелюємо постійно до центральної влади, що міста тільки почали розвиватися. Неймовірно велика кількість проблем. Старі мережі, старий житловий фонд, відсутніх дитячих садочків. У нас в 28-й школі 11 перших класів 2 роки поспіль. Нам треба ще побудувати 2 школи на Озерній, щоб це було адекватна наповнюваність учнів. Нам треба допомагати з ресурсом, але його не забирати. Його. Поки що тільки забирають. Ну, але, наприклад, акциз на паливному стилі нам вдалося відстояти. 70 мільйонів гривень нам вдалося зберегти в міському бюджеті завдяки роботі асоціації міст і завдяки нашим зусиллям. Ми не зупинимо розвиток міста. Позабюджетний ресурс. Будемо ще, можливо, кращий клімат для бізнесу створити, щоб бізнес ще більше податків платив. Хмельницький має розвиватись, незважаючи на політику центральної влади. Дякую вам. Шановні експерти, прошу долучайтеся. Світлана. Ви щойно зазначили, що в 2019 році не було пріоритетних галузей, всі були однаково важливими. Але разом з тим у вашому звіті один з найстисліших пунктів – це був пункт безпека. Ну, я ознайомилася і побачила. А моє питання стосуватиметься саме безпеки. Власне, воно пролунало від одного з хмельничан, який захотів лишитися анонімним, але я його озвучу. У червні Мінрегіон БУД затвердив нововведення, це зміни до ДБН, згідно з якими там міститься вимога до встановлення біля пішохідних переходів на тротуарній частині обмежувальних стовпчиків для забезпечення безпеки пішоходів. Здається, вчора минуло 40 днів, як загинула 11-річна хмельничанка на перехресті в Старокостянтинівського шосе та водопровідної. І цю смерть майже кожен хмельничан дуже болісно сприйняв. Тому в мене питання, чи є у міської влади плани щодо облаштування ось таких от обмежувальних стовпчиків у наступному році, окрім того проєкту, який буде за кошти бюджету участі реалізовуватися від Олега Проданчука, на який передбачено понад 97 тисяч гривень? Власне, в звіті, який оприлюднений на сайті, на моїх сторінках, під безпекою малося трошечки інше. Ми не включали безпеку, пов'язану з інфраструктурою, з засобами регулювання дорожнього руху, з пониженням бордюрів, з стовпчиками, з огорожами, світлофорними знаками, з острівцями безпеки. Ми в безпеку включали систему відеоспостереження, яку ми, власне, впроваджуємо з року в рік і маємо на сьогодні в цій системі вже понад 150 камер і в наступному році продовжимо. Ну, а ті речі, про які ви говорите, вони в нас в системі управління житлово-комунального господарства, тому що саме в УЖКГ в нас відділ безпеки дорожнього руху, і ми з року в рік ці роботи робимо. Ми започаткували фактично в Хмельницькому вперше острівці безпеки. Ми щороку встановлюємо дуже багато огорожі, яка, направду, дуже часто, скажімо так,
убезпечує під час ДТП, під час, можливо, там виїзду на бордюр і так далі пішохода, пониження тротуарів, тактильна плитка, світлофорні об'єкти в складних місцях. Ми це все робимо з року в рік, і наступного року ми обов'язково будемо і стовпчики, і огорожі, і нові світлофорні об'єкти, і острівці безпеки в Хмельницькому запроваджувати. І скільки на це передбачено коштів? Ми не виділяємо цільово кошти на встановлення огорож пооб'єктно. Це кошти, які виділяються на заходи комунальному підприємству з будівництва, ремонту, експлуатації доріг загальною сумою на проведення заходів. І в межах цих коштів передбачено ті роботи, про які я сказав. А де ці стовпчики будуть встановлені насамперед, окрім тих місць, де пасив потенцію? Я переліку робіт наразі не скажу. Об'єктами, які формує комунальне підприємство, і це робиться вже після ухвалення бюджету міста. Це буде визначатися в січні місяці вже наступного року. Дякую вам, прошу вас. Так, у мене одразу на додаток до питання Артура Кокаревича, оскільки бюджет зменшується, на чому буде економити місто в бюджеті розвитку? Тобто, що могло би бути, якби не зменшили бюджет розвитку? Власне, динаміка розвитку, звичайно, що постраждає. І, скажімо, той темп, особливо в будівництві великих соціальних об'єктів, він буде трошки пригальмований. Тому що ми в 2020 році планували завершити все те, що не завершили до сьогодні. А це багато об'єктів. Це нова школа на Залізняка 32, це новий ДЦД Чоплєзнєва, це добудова ЗОШ номер 8, це добудова НВО номер 1, це добудова НВК номер 10 і ліцею номер 17. Шість навчальних закладів. Однозначно всі шість, зважаючи на ресурс, ми не завершимо. Тому доведеться частину об'єктів переносити в 2021 рік і знову ж таки визначати пріоритетність 3, як мінімум, можливо, 4. Скажімо, є загроза, що пригальмується трошки активне будівництво палацу спорту, бо тільки 10 мільйонів ми виділяємо з міського бюджету і будемо боротися так само за конкурсні гроші державного бюджету. Ну, але ми хотіли в рік 100 мільйонів. Ми планували купувати нові тролейбуси. 32 ми вже купили, але ми хотіли купити ще 10. Це теж десь трошечки пригальмує, і ми, напевно, відмовимося наступного року від тролейбусів, купимо тільки 10 автобусів, на які ми кошти передбачаємо. Буде менше відремонтовано доріг, особливо, якщо говорити про капітальний ремонт доріг в віддалених мікрорайонах. Буде менше відремонтовано прибудинкових територій, буде менше придбано обладнання, буде менше збудовано спортивних майданчиків. Тобто, фактично, інфраструктура, звичайно, що трохи від того постраждає. Але ми голову попелом не посипаємо, ми хочемо перший квартал відпрацювати наповну. Я впевнений, що ми перевиконуємо надходження по першому кварталу, будемо мати ресурс на уточнення в квітні і будемо потрохи підтягувати. Єдине, що тут важливо, аби бізнес розумів, що, скажімо так, ми маємо динаміку руху зберегти. Треба піднімати заробітну плату, буде більше ПДФО. Ми зі свого боку будемо і далі стимулювати сприятливий бізнес-клімат і все-таки будемо витягувати нормальні надходження до бюджету. Бо Хмельницький не може зупинитись, має розвиватися і розвиватися ще краще, ніж до цього часу. Впродовж цього тижня Хмельницька область уже має Хмельницького голову обласної державної адміністрації, це Дмитро Габінет. Скажіть, будь ласка, чи вже зустрічалися з ним, чи які питання обговорювали, якщо так? Ми зустрічалися два рази під час офіційних заходів. Це було відзначення першої річниці створення територіального відділення ДБР в місті Хмельницькому. І це були заходи з вшанування жертв голодоморів. Власне, і все. Робочої зустрічі в нас ще не було, я, власне, чекаю запрошення. Я завжди кажу про те, що інтереси Хмельницької громади, інтереси української держави, вони для нас понад усе. І якщо люди будуть мати бажання розвивати Хмельницький, будуть мати бажання розвивати Україну, ми готові на співпрацю. Призупинимось на темі будівництва. У Хмельницькому найактивніше забудовується мікрорайон Озерна. Він у нашому місті наймолодший. Проте у центральній частині міста забудовники також вишуковують вільні земельні ділянки, знаходять у рекреаційній зоні. Про одну із таких, яку врятувати від забудовників не вдалося, нагадаємо.
В Україні будувати багатоповерхове житло у рекреаційній зоні заборонено законом. Проте у Хмельницькому такі випадки є. У 2011-му міська рада продала право оренди земельної ділянки на Прибузькій 5/1 під будівництво спорткомплексу. Натомість з 2016-го там росте комплекс житловий із спортивною назвою. Міська рада завжди була проти цього будівництва, тому що тут є невідповідність умов аукціону і тому, що будується по факту. Ми подавали позовні заяви абсолютно по всім моментам цього будівництва, все, що від нас залежало, і стосовно оренди земельної ділянки, і стосовно містобудівної документації. Міській владі не вдалося зупинити будівництво. Його узаконили суди, констатує Андрій Бондаренко. Єдине, чого домоглися – зменшити кількість квартир, удвічі від запланованого забудовником. І 20 квартир виділять учасникам АТО та ООС. Депутати міської ради 30 жовтня проголосували за зміну цільового призначення земельної ділянки з рекреаційного на землі житлової та громадської забудови. На сьогодні це, і я вважаю, що це ще не тільки порушення законодавства, а ще й якби не зовсім прийнято здоровим глуздом, тому що, мабуть, депутати не думають про майбутнє тих дітей. Ми говоримо завжди про сталий розвиток. Сталий розвиток передбачає, що ми маємо залишити ще щось і для покоління. І місто розбудовується, і не лише житло потрібно. Потрібно ті ж самі зони залишати для того, щоб було комфорт. Якщо є висновки і земельного відділу, і юристів, і громадськості, і екологів про те, що цього не вартує поки що робити, поки нема зміни в генеральний план, то я думаю, що цього не вартує робити. Пане Олександре, після... Бачите, як чиновники відстоюють позицію закону, тому що це коментар чиновника, заступника начальника управління, і ця позиція правильна. Але після такої історії почали ставити якісь запобіжники для того, щоб такі історії з забудовами не повторювалися? Власне, я ніколи не люблю критикувати, як було до того, але ми отримали дуже-дуже неприємний спадок у вигляді забудови. І на початку сюжету ви говорили про те, що цю земельну ділянку продали з аукціону в 2011 році. Містобудівні умови і обмеження – це перший дозвільний документ на будівництво. Забудовник отримав 15 жовтня 2015 року, рівно за 9 днів, за 10 днів до першого туру виборів міського голови. Він отримав їх на будівництво 614 квартир. Тобто на той момент, скажімо, коли я ставав міським головою, це була повністю законна забудова з містобудівною документацією наявною, видану посадовими особами Хмельницької міської ради до нашої каденції, але виданою. Ми пішли в суди. Частину судів ми позивались, частину судів позивала громадськість. Активна громадськість намагалась судити, а ми виступали на її боці. Власне, першу інстанцію ми вигравали майже завжди. Але добрий, хороший суд в місті Вінниця ми програвали завжди. 100% всі рішення судів Вінниці були на користь забудовника. Всі ці рішення набрали законної сили. І, по суті, якщо ми говоримо юридичною мовою, це будівництво є повністю законним. Одне з рішень судів зобов'язувало мене, як міського голову, підписати договір на продовження оренди землі. Я не виконав рішення суду, і кажу про це в цій студії, не підписав договір. Наразив себе на штраф. Після того забудовник пішов в суд, і рішення суду було поновити договір автоматично на продовження оренди землі. Дійсно, ми з забудовником працювали дуже багато. Все, що ми змогли зробити, зменшити кількість квартир в два рази. Це дуже важливо. Пане Олександр, це навантаження на земельну ділянку. Так, по цій ситуації, якщо зрозуміло, а які ж запобіжники? Далі, я дивіться, просто ще один коментар. Угу. Чому депутати голосували? Тому що будова повністю законна. І залишати, скажімо, старе цільове призначення, ну, неправильно. Якби був шанс знести будову чи виграти суд, тоді було б логічно не міняти. Так, я вважаю, що це було логічно, хоча я в цілому за це рішення не голосував. Запобіжників, скажімо, наразі не може бути. Дуже важливо, аби люди обирали в міську раду депутатів, які голосуючи не порушують законодавство. Якщо є 100-метрова зона, 25-метрова зона, 50-метрова зона, то земельні ділянки мають виділятися тільки відповідно чинного законодавства. Ми за час нашої каденції ні одної земельної ділянки, яка би суперечила, скажімо так, чинному законодавству, не виділяли. Ми хіба виділяли тільки під сквери і парки на 140 гектарів. Сквери і парки виділили в місті Хмельницькому. Плюс до 10 земельних ділянок ми повернули, але через суд.
ми вигравали суди і вертали ці земельні ділянки під сквери, парки, а не під 9-10-поверхівки. А можна уточнення? Буквально теж у мене уточнення, і Світлана, тобі слово. Прошу дуже лаконічно про це відповісти. Хмельницький – один з небагатьох обласних центрів, де ще не працює інспекція державного архітектурного нагляду. Коли запрацює? Ну, власне, мене дуже часто питають, скажімо, про недопрацювання. Я вважаю це недопрацювання моїм на посаді міського голови. Визнаю це як, скажімо так, мінус, що в Хмельницькому дійсно в одному з небагатьох міст інспекція не працює. Ми ще у 2016 році намагались процес запустити, кілька разів проводили конкурс на керівника. На жаль, бажаючих працювати керівником міської інспекції не було впродовж двох чи трьох конкурсів. Реально жодна кандидатура не подавалася взагалі. Ми хотіли, щоб це був переможець конкурсу. Зараз, скажімо, ми бачимо і теж апелюємо до центральних органів влади ситуацію, коли не зовсім ефективна буде робота місцевої інспекції, якщо номер декларації, ну зараз це не декларації, зараз сертифікати, все одно погоджуються через Київ. Тобто, умовно кажучи, міська інспекція дозвіл на експлуатацію чи на введення об'єкту в експлуатацію дає, а номер присвоює Київ. Тобто, те, проти чого боролись, воно не ліквідоване. І та прокладка залишається. Хоча я думаю, що все-таки ми дійдемо до того і міську інспекцію створимо, і вона допоможе нам наводити порядок в частині міста. Якийсь термін відвели собі? Ну, термін у нас був 2017 рік. Термін ми не виконали, тому говорити про те, що ми зробимо наступного, буде неправильно. Ми хочемо і зробимо. Ну, але ми мали це зробити ще позавчора. Зрозуміло. Світлана, прошу. Я хотіла уточнити, та територія, де наразі спорт-сіті, за планом зонування, як нині називається? Наразі рішення міської ради проголосовано під землі громадської і житлової забудови. І в проєкті коригування генерального плану саме вона визначена, він ще не проголосований, він не є юридичним документом, але ця територія визначена як землі громадської і житлової забудови. Звідти, це юридичні тонкощі. Можна говорити, як правильно, неправильно, але будова наразі законна. Вона мені теж не подобається. Я теж хотів, щоб там був спортивно-розважальний центр, хоча, можливо, навіть і не спортивно-розважальний центр, як ця ділянка виставлялась на аукціон у 2011 році. Тож забудовник її купив за аукціон, не через якісь схеми. Пішов на аукціон і купив. І, можливо, її взагалі не треба було виставляти на аукціон. Я більше вам скажу. Я тільки став міським головою, до мене десятки ходаків ходили, які не бачили в цій зоні ні палацу спорту, ні льодового палацу, ні паркінгу. Там все планувалось, багатоквартирна житлова забудова аж до Старокостянтинівського шосе. І набагато ближче до річки Південного Бугу. Ми це все вберегли, тому що це було в наших силах. Побороти спорт-сіті ми не змогли, це об'єктивно. Олеже, бачу, що хочеш ставити запитання. Знову ж таки, ще одне уточнення. На попередньому ефірі ви говорили про генеральний план, що він на початку року винесеться на сесію, потім це перенеслось і влітку мали бути обговорення, оголошувалися. На якому етапі цей генплан, що з ним відбувається, чому так важко йде? Фактично документ готовий, ми не маємо погодження двох сільських рад, а закон вимагає погодження з суміжними сільськими радами. Ми фактично вже рік не можемо знайти компромісу з двома сільськими радами і через те не вносимо проєкт генерального плану на розгляд депутатів. Плюс в нас є одна зараз судових справ. Перша інстанція ухвалила рішення, щоб зобов'язати міську раду провести ще одні громадські слухання, хоча ми їх вже проводили кілька. Ну і ця справа на Раді розглядається в апеляції. Як тільки буде рішення апеляції, буде зобов'язання провести слухання, проведемо. Не буде зобов'язання слухання, будемо мати можливість швидше внести коригування генплану в сесійну залу. Насправді це дуже потрібний документ, тому що це дасть змогу, прийнявши по суті містобудівну конституцію, навести порядок швидше і ефективніше в частині містобудування в місті Хмельницькому. Прошу, Олеже. Так, ну, пропоную перейти від землі до транспорту. У нас, наскільки я розумію, триває досі транспортна реформа. По-перше, коли вона орієнтовно хоча б завершиться, тому що я розумію, що йдуть коригування, різні маршрутів і так далі. Ну, тому що наразі, наприклад, в години пік, ну, я з переселенням на район виставки, наприклад, я сідаю на зупинці біля костьолу. Ну, я просто відчуваю дуже близько наших хмельничан.
І ну, це дуже складно, години пік як ввечері, так і зранку. І ще були побажання від, теж чув побажання від людей, які торгують на ринку, ранком теж добиратись, дуже важко. Дуже мало маршрутів, маршрутного транспорту. Як з цим, який план щодо цього і коли ми побачимо якийсь кінцевий результат? Буквально секунду, тому що найбільше питань якраз до вас стосовно транспорту у користувачів Facebook. І оголошую відкритими телефонні лінії. Будь ласка, збирайтеся з думками, ставте питання, які хвилюють не вас особисто, а які стосуються громади міста загалом або найбільшої її частини. Прошу, пане Олександре. Ну, власне, транспортна реформа, напевно, не зовсім правильний термін. Взагалі, ми говоримо про зміни в транспортній галузі, і вони ніколи не будуть мати сталості. Тобто, зміни в транспортній галузі ми будемо робити завжди. Я розділяю, скажімо так, ті питання хмельничан, тому що дійсно в хмельницькому громадському транспорті є дуже і дуже багато проблем. Є об'єктивні проблеми, пов'язані з відсутністю бажаючих працювати в транспортній галузі. За останній рік до 10 маршрутів учасники на конкурс не подавалися. Коли кажуть, що є якась там транспортна мафія, то я скажу, що немає, тому що на маршрути, наприклад, такі як 43, який колись був дуже прибутковий, не було бажаючих на конкурсі, ні одного. Тобто ми будемо раді, якщо будуть зареєстровані нові підприємства, підуть на конкурс і будуть вигравати. Ми максимально посилюємо комунальний транспорт, тому що це в наших силах. 32 тролейбуси ми придбали, 5 до нас, 32 ми. Наступний рік купуємо 10 великогабаритних автобусів, які підуть на нові маршрути і на вже існуючі, і це будуть автобуси комунального підприємства. Ми взагалі хочемо дійти до того, щоб як мінімум 90% ринку пасажирських перевезень контролював електротранс. Можливо, тільки довезення з віддалених мікрорайонів туди, де не заїде, бо через вузькі дороги, через повороти круті, великий або середній габарит, тільки їх, можливо, наприклад, на підвезення працював приватник, який користується малим габаритом. Тому що приватник з великим габаритом має працювати. У нас 10 грудня буде хороший транспорт працювати на двоці. Новий учасник ринку перевезень пішов, виграв хороші сучасні автобуси. Він навіть гармошкою експериментував, але, на жаль, міська інфраструктура не дозволяє гармошкою їхати. Буде новий маршрут автобусний, який буде обслуговувати електротранс. Буде новий маршрут тролейбусний, який буде обслуговувати електротранс, який з'єднає Катіон і Раково по Красовського, про що я вже говорив. І далі ми будемо купувати новий транспорт, будемо підвищувати заробітну плату водіям, аби водії йшли працювати на тролейбусі. Але на сьогодні ми готові випустити до 100 одиниць тролейбусів на маршрут, а виїжджає 75, а півроку тому було 65. Плюс 10 ми додали. Тобто мінус 35 тролейбусів – це і скупчення на зупинках, це і пересадки, і так далі. Водіїв банально не вистачає. Маємо ще відеопитання. Перше від співголови Ради реформ Хмельниччини Альони Берези. Прошу. На сьогодні оті проекти великі, там паркових зон, якихось площ, скверів, наприклад, при вокзальної площі, вони в проектах містили хоча б якісь там маленькі об'єми озеленення. Поряд з тим, наприклад, привокзальна на сьогодні абсолютно не озеленена. Якщо говорити на перехресті Зарічанської Бандери ту площу, вона так само, ну, не можна назвати озелененням 15 дерев на таку велику територію. Коли в нас місті Хмельницькому почнеться якийсь буде застосовуватися розумний підхід до озеленення міста і будуть залучатися дійсно люди, які в тому розбираються. Ну, власне, якщо говорити по об'єктно, то і привокзальна площа, і площа плюс сквер, тому що на електрониці, по суті, два об'єкти. Це площа Бандери і сквер Бандери. На площі Бандери висаджено 15 дерев, кущі, квіти, і рівень озеленення там більш ніж достатній. Трошечки вище ми маємо сквер Бандери, площа якого 80 соток, де посаджено, звичайно, що набагато років раніше до нас, посаджені десятки і десятки дерев. Загалом за ці роки ми висадили близько 3500 дерев. Я не пам'ятаю точної цифри кущів. 13 тисяч квітів, здається, тільки в минулому році ми озеленюємо місто. Ми зараз плануємо там, де є старі пеньки,
при дорогах. Так само плануємо їх викручувати і садити на них дерева. І це не маленькі пагінці, а це середньорослі і великорослі дерева висотою вже 2-2,5 метри, щоб вони приймалися і росли набагато швидше. Плюс ми відводимо нові зелені зони. 140 гектарів – це нові парки і сквери, відведені за 4 роки. Це, як на мене, дуже таки, доволі таки пристойна цифра. Це різні сквери, парки і сквери. Від там, 2 соток, від 0,13 га, закінчуючи 55 га, скажімо так, в напрямку Книжковець. І далі, в наступні роки, ми так само будемо відводити парки, сквери, закріпляти їх за нашими комунальними підприємствами, формувати цільове призначення сквер-парк, унеможливлювати будь-яку забудову і садити зелені насадження. Тим не менше, на одного жителя міста приходиться 8 квадратних метрів зелених насаджень, а має 12-20 бути. Зараз, це і на Кутська повідомлення. Зараз, якщо ми перерахуємо цих 140 гектарів, які вже відведені як парки і сквери, ми вже дійдемо до норми. Розрахунок 8 на одного робився до відведення цих 140 гектарів. Ми зараз перераховуємо, враховуючи цих 140, і ми фактично, ну, попередньо бачимо, що ми наблизимось до норми майже ідеально. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Маємо ще телефонний дзвінок? Добрий вечір. Добрий вечір. Це підприємець, який сплачує податки, Ганна Олена Васильівна. Придбавши однотипний будиночок в кольорі для розміщення на новорічні ярмарки, мене сьогодні не ставлять, тому що я не знаю, якої причини, не можу зв'язатися ні з організатором Андрієм Щербицьким, про те, що, верніше, я прийшла, щоб оформити договір, на мені закінчилися бланочки. Я звернулася до Сідлецької, начальника управління торгівлі, розприяти в даному питанні розміщення цього доміка. Я його закупила в торік, всі були однотипні і гарантію давали того, що я сьогодні буду також там працювати. На сьогодні мене викидають. Може щось мені чи прокоментувати, чи вирішити в цьому питанні? Я дуже швидко, зважаючи на те, що це дуже індивідуальне питання. Мені дуже приємно, що наш новорічний різдвяний ярмарок користується таким величезним попитом, і ми майже 50 будиночків цього року будемо мати, і є ще набагато більше бажаючих. Але здійснення підприємницької діяльності на ярмарці, воно є тимчасовим. Людина, придбавши будиночок, минулого року відпрацювала, а на наступний рік їй не міг ніхто гарантій давати, тому що на наступний рік процес формується по-новому. Я не знаю деталей, і я не вникаю в деталі, тому що у нас, згідно положення про ярмарки, працює відповідна система організації їх. Але якщо людині відмовили, значить мали на те підстави. Якщо ви в минулому році були, це не означає, що ви будете там 10, 20 чи 15 років, тому що угоду, яку ви підписуєте, вона має чіткі часові рамки – з, до. І якщо ви цю угоду підписали – з, до, якщо ви не порушуєте положення, вас ніхто не має права демонтовувати чи просити забратися. Ніхто не дає гарантій на наступний рік. Тому що наша площа Шевченка, наша вулиця Проскурівська, вона не резинова. І туди, на жаль, не може вміститись там 200, 500 чи 1000 будиночків. А вміщається 47. Зрозуміло. І я ще раз наголошую ставити питання, які актуальні для більшої частини громади міста. І маємо ще одне питання від координаторки вимірювання індексу публічності місцевого самоврядування у місті Хмельницькому від опори Оксана Банкова. Прошу. Щороку опора проводить дослідження, яке називається «Індекс вимірювання публічності місцевого самоврядування». І у цьому дослідженні ми аналізуємо, як працюють муніципалітети міст обласних центрів. Це аналіз відбувається за майже 250 показниками. І, зокрема, важливим індикатором, за яким ми формуємо рейтинг, є підзвітність місцевої влади. Хмельницький у нашому рейтингу взагалі у 17-му році посідав 15-те місце, у 18-му році 10-те місце. І саме от в мене питання моє стосується підзвітності, тому що в регламенті Хмельницької міської ради прописано, що міський голова повинен звітувати перед територіальною громадою міста на відкритій зустрічі не менше одного разу на рік, і причому ця зустріч має бути анонсована не менше як за 7 днів. Чому таких зустрічей відкритих і звітування такого відкритого не відбувається? Я б хотіла додати, власне, що відкрите звітування перед громадою передбачене і
законом про місцеве самоврядування. Там теж є вимога про звітування на відкритій зустрічі з громадою. Ну, власне, скажімо так, ту інформацію, яку отримувала опора, вона подавалася нами безпосередньо і посадовцями, які за то відповідали. Ну, і вона не зовсім була достовірно подана, знову ж таки, нами. Тому що в минулому році, наприклад, я звітував на відкритому засіданні громадської ради при Хмельницькому виконавчому комітеті, яка анонсувалася завчасно, я не скажу зараз за скільки днів, за 7, 8, 10 чи 20, але вона анонсувалася завчасно, анонсувалася, що це буде відкрита зустріч для всіх бажаючих. Ну, було десь близько сотні людей, зустріч тривала, напевно, годинки 4. І звіт, і відповіді на питання. І це була відкрита зустріч з усіма бажаючими. Крім того, традиційно мої звіти відбуваються в форматі наживо, де так само фактично я вважаю це максимально відкритою зустрічю, тому що тут десятки питань. Але в минулому році, в 2018 році, я звітував на засіданні громадської ради в форматі відкритої зустрічі. А в цьому плануєте? І обов'язково, я на засідання громадської ради обов'язково піду, можливо, це вже буде в січні, але я ходжу періодичністю раз в рік, ця зустріч є відкритою, туди приходять всі, хто має бажання, і ми 3-4 годинки спілкуємося. Для опори, наприклад, минулому році і для Transparency подали інформацію, що міський голова не проводив виїзних прийомів. Ну, отак вирішив чогось наш відділ по роботі з зверненнями громадян, хоча міський голова, я особисто виїзні прийоми проводжу мало не кожен день. Просто якщо формально до цих речей підходити, так, якщо це організований прийом з чиновниками, то це одна справа. Я не формаліст. Я поїздні прийоми проводжу в кожному районі щодня. Десь це 3 людини, десь це 30 людей, десь це 300 людей, але виїзні прийоми я проводжу мало не щодня. Дякую. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я живу в гарному скверу. От ви гарно додали сквери. Я не пройду, дуже гарно, красиво, хорошо. Є одна проблема. Ці стовпи. Машина не може, дві машини розминутися. Вода гололед почнеться, будуть аварії. Чому ж так зробили такі вузькі знаки? Поворота нема, до магазину з'їзду нема, коли електроніки. Там взагалі проблема, дуже велика проблема. Всі клюються, всі говорять, що... Ну, наслідки робити, наслідки стовпи ставити. Зрозуміло ваше питання. Бачите, пані Славе, це відповідь на ваше запитання про стовпи. Але то були стовпи перед переходами, то, а це... То якраз мова йде про стовпи, які обмежують рух для автомобіліста, але працюють на користь пішохода. Да? Ми завжди кажемо, що місто, воно не тільки для автомобілів, воно для велосипедів і воно для людей. І інтереси кожного мають бути враховані. Перекрестя ми завужували абсолютно свідомо, по наукових розрахунках, не з власної якоїсь волі чи бачення як водія. Ми залучили спеціалізовану наукову установу, яка, зробивши обрахунки, показала, що якщо ми звужуємо перекрестя, якщо ми робимо нову розміточку на вулиці Бандери, якщо ми забираємо пішохідний перехід, який розташовувався вглиб вулиці Зарічанської, а посуваємо його до Бандери, там ставимо огорожу, закриваємо можливість для пішоходів, робимо правильний виїзд з верхньоберегової, то ми знімаємо там затор. І наразі, хто їздить туди кожен ранок, він бачить, що затори там і на Бандері, і на Зарічанській в рази менше, а я, до речі, їжджу туди щоранку, в рази менше, ніж це було до реконструкції. Затор зараз, на жаль, перенісся трошки далі вже за Південний Буг, на перекрестя з Прибузькою, і вже там треба рішення шукати. Але тут він знятий завдяки науковому підходу до формування цього перекрестя. Де залишилась проблема, це на Нижньобереговій. Але її розширити неможливо, тому що в попередні часи приватним особам було дано дозвіл на приватизацію земельних ділянок, і там, можливо, вона тільки в тій ширині, в якій можливо. Вирішити це можливо будівництвом нової дороги, яку ми проєктуємо, яка буде нижче йти трошечки Нижньоберегової і сполучить Зарічанську з зігзагом з Західною окружною. Пане Олександре, стосовно вашої відповіді про звітування перед громадою, Альона Береза пише у Фейсбук, в коментарях не треба підмінювати поняття «громадська рада» – це не вся громада. Чи плануєте перед всією громадою організовувати? Ну, ми зустріч громадської ради зробимо відкритою, і туди прийдуть всі бажаючі, як це не було тільки в минулому члени громадської році, ради, а всі. В минулому році було дуже багато нечленів громадської ради, і коли вони задавали питання, а пані Береза там була, сиділа по ліву руку від мене,
то навіть голова громадської ради просив задавати питання тільки членів. Я говорю про те, що ні, задають всі, хто присутній, а присутні були абсолютно різні люди. І маємо ще телефонний дзвінок, і останній на сьогодні. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, я мешканець вулиці Морозенка. У нас немає ні одного фонаря на вулиці. Хоч б один чи два поставили, діти до школи йдуть, люди ж. Ну, ви то не замішали. Так, я почув. Почули, дякуємо. Почули, то, скажімо, не відповідь на запитання. Я почув вулиця Морозенка, зовнішнє освітлення. Скажу, що ми зовнішнє освітлення так само в минулому році, як і в попередній, дуже багато міняємо. Ми будуємо нову і прибудинкові, і дороги, і нові об'єкти. Ну, руки до Морозенка не дійшли, але обов'язково десь Бог дійдуть. Коли ще не знаєте? В планах на найближчий рік? Ну, знову ж таки, пооб'єктно всі об'єкти зовнішнього освітлення формуються титульними списками, які будуть затверджуватись в січні 2019. Дякую. Прошу. Освітяни просили дуже передати такий цілий блок питань, знову ж таки, анонімно. Коли будуть оголошені конкурси на посаду? Перше, директора департаменту освіти, друге, директора палацу творчості. І чи планується реорганізація самого департаменту освіти? Ну, власне, в нас є діючий керівник палацу творчості, контракт з людиною підписаний кілька місяців тому, вона там річний контракт, тобто сенсу ніякого оголошувати конкурс немає, тому що є діючий керівник наразі. А керівника департаменту освіти, відповідно чинного законодавства, буду я призначати, формуючи далі свою команду. Тобто конкурсу на посаду директора департаменту освіти і науки не буде. Буде публічне обговорення, його презентація, можливо, обговорення з вчителями, але це буде моє рішення. А тому що таке питання, коли? Знову ж таки, це треба було зробити позавчора. Да? Ну, але мої вимоги до людини на таку посаду дуже-дуже серйозні. І наразі я такої людини, яка би повністю мене влаштовувала освітянську галузь, не бачу, шукаю, підшукаю, призначу. Реорганізація департаменту освіти планується? Наразі не планується, тому що ми її тільки в 2017 році провели, ми організували управління в департамент. В нас є питання до окремих структурних підрозділів в системі департаменту, ну, але ми, можливо, обійдемося без реорганізації. Тому питання більше стосується, скажімо так, в кількості працівників і в ефективності роботи. Можливо, ми в межах існуючого штатного трошечки там, скажімо, не на кількість, а на якість попрацюємо, когось попросимо іншими справами займатися, натомість залучимо молодих людей, яких і зараз залучаємо. До прикладу, харчування в школах зараз контролює молода людина, яку ми взяли просто, скажімо так, за її бажанням, і система харчування в школах дуже зараз покращується, як на мене. Олеже. Так, маю питання в продовження теми транспорту. Широко говориться питання єдиного квитка, яке би, напевно, зняло і навантаження стосовно приїзду пенсіонерів. Коли буде, ну, наскільки я розумію, планується лише в комунальному транспорті, поки єдиний квиток. Коли він буде? Тестуватися. І яким це? Яким він тестуватися буде в комунальному транспорті. Наразі в нас вже самих квиточків 45 тисяч штук виготовлено. Це квиточки для пільговиків. Ми зараз виготовляємо квиточки, які будуть купувати мешканці, які будуть їздити за оплату. Ми потестуємо, звичайно, що у комунальному транспорті, тому що, бачачи досвід інших міст, які пішли на електронний квиток, проблем дуже-дуже багато. І це дуже непросте, насправді, рішення, і до нього насамперед мають бути готові люди. Тому тут треба буде помучитись, це рішення буде складне. Ми хочемо потестувати на комунальному, плюс хочуть частина приватних перевізників, які великими габаритними транспортом користуються. Ну, ми наступному році вже плануємо запускати, але це не буде одноденне введення. Це, я думаю, що як мінімум півроку доведеться впроваджувати. Звичайно, що весь світ так живе, але нам ще до того треба звикнути. Тому що коли ми, наприклад, QR-коди понаклеювали в тролейбусах, там в частині тролейбусів їх позривали за 3-4 дні. Були проблеми з кондукторами, які казали молодим людям, які їм показували квиточок на мобільному телефоні, що навіщо мені твій телефон, плати 3,50. Ну, це все процес навчання всіх і кондукторів, і людей. Я думаю, що року часу на це треба буде. От якраз рік тому у звітах ви казали, що будете прощатися з управляючими компаніями, які недобросовісно працюють. Не чула, щоб з кимось попрощались. Це означає, що працюють задовільно? Ну, власне, ми можемо попрощатися з власної волі тільки з муніципальними управляючими компаніями, з приватниками можуть зробити це тільки люди.
Ну, але на мій подив, тому що я дійсно про це говорив в звіті, і коли люди до мене приходять і нарікають на управителя, я їм завжди говорю, друзі, ви власники квартир, співвласники будинку, ви вправі найняти будь-якого управителя, муніципального, комунального, створити ОСББ. В Житомирі управителем є фізична особа-підприємець на одному з об'єктів. І коли минув рік часу після проведення конкурсу, в червні цього року, люди самі визначають, в кого їм отримувати послугу. Я був подивований, коли, по суті, один приватний управитель, а інший в форматі в нас товариство з обмеженою відповідальністю, принесли 100% протоколів зборів мешканців про те, що мешканці хочуть, аби вони управляли їхньою власністю. Наші муніципальні ще не зібрали 100% протоколів. 50, 60, там є десь і 30. Вони 100% принесли. Тобто люди хочуть, аби ними управляли. Або не ходять на збори. А треба розуміти, що якщо ти власник квартири, співвласник будинку, то ти маєш вимагати виконання договірних зобов'язань, які ти укладаєш з управителем. Управитель управляє твоєю власністю. Вимагає від нього якісної послуги. І близько хвилини до завершення. Якщо маєте дуже коротенькі питання і дуже коротенькі відповіді, прошу. Я не знаю, чи це коротке. В ефірі 33-го каналу десь місяць тому ви зазначили, що один строк для втілення всіх планів – це замало, а три – вже забагато. У разі перемоги все ж таки і здобуття другого терміну на посаді міського голови. Чи плануєте ви зміни у команді? І це було питання від одного з хмельничан. Дякую. Ну, я зміни в команді роблю постійно і однозначно на другу каденцію, якщо буде воля хмельничан, однозначно будуть зміни в команді. Команда ніколи не має мати сталого вигляду, тому що вона консервується. Я ротую, міняю, звільняю, беру нових. Тому зміни в команді будуть обов'язково. Дійсно, друга каденція потрібна для того, аби завершити частину розпочатих об'єктів, аби збудувати сміттєпереробний завод, аби впорядкувати діюче сміттєзвалище. Все це ми вже розпочали, аби збудувати палац спорту, аби збудувати кілька транспортних розв'язок в місті Хмельницькому. Змінити Хмельницький можна, скажімо так, і за рік, і ми це довели. Але системні зміни, я вважаю, що для цього треба як мінімум дві каденції. Все, вичерпали ми свій час. Дякую вам, шановні експерти. Дякую за питання і за участь. Дякую вам, пане Олександре. Ми не встигли сьогодні звернутися до питань у Фейсбук, але з досвіду знаю, що відповіді видасте на питання. Я беру на себе зобов'язання зайти на сторіночку Суспільного і письмово відповісти всім дописувачам особисто. Дякую вам. Ми завершуємо для тих, хто дивиться нас у телевізійному ефірі, для тих, хто стежить за нашим ефіром у мережі Фейсбук. Мій колега Богдан Семенюк поспілкується зараз із Олександром Семчишиним, із експертами Світланою. Забула, Олеже. Із Олегом поспілкуються вже в неформальній обстановці, і питання будуть теж уже не серйозними. Всім дякую, гарного вечора. Богдане, у Фейсбук тобі слово.